Три місяці тому я отримав важливу посилку, і в ній була надія на моє відновлення у психоемоційному стані. З півроку тому в мене почалася нова робота із офісного працівника в польового. А у посилки був чай карпатський і якісь їжаки. Їжаки не важкі, і навпаки доволі легкі, і я зважив один граб, щоб спробувати одного з них. Чим же він допоможе мені психоемоційки? Запив його гарячим карпатським чаєм і зрозумів, що шматки їсти – це якась дурість. Змолов його на кавомолки і запхав у лоток. Тепер щоранку їм його, неважливо, де я знаходжусь. Інколи я забувався, їв його вечором, а потім перестав забуватися, на диво. І це стало моєю привичкою – їсти їжака зранку і запивати його просто водою. Це було замість перекуру. З'явилася тяга побігати, поїсти щось корисне, а не всяку діч. Пить відвернуло взагалі. Нагадує червоний мухомор події, але думки стали більш точнішими. Не те, що не туплю зовсім, але того тормоза, який був ще півроку назад, уже немає. Збільшилася пам'ять, а пару терабайт у коробці з очима. Зменшилася сонливість і продуктивність теж збільшилася. Це не таблетка NLP із Бредлі Купером, але я просто став, ким був ще 5-6 років тому. До того, як почав їсти всяку діч і пити алкоголь. Не хочу бути передзятим, можливо, все зійшлось докупи, що я більше став приділяти уваги собі. Але однозначно в цих їжаках щось є. Ну ви вже зрозуміли, це гриб їжовий гребінчастий. Розкручений в TikTok і в YouTube. Коли я собі його замовив, я думав, що я знаю про гриби багато, але їжовик показав, що я знаю лише те, що мій загажений розум міг дозволити, міг підпустити. Випиваю тепер алкоголь дуже зрідка. Не те, щоб мені робота не дає моя нова. Але в принципі не хочеться. Доля дала змогу заново розставити пріоритети. Перспектива в їжовику, звичайно, є. Можливо, це підключення до чужого інформаційного поля чи егрегора, але навіть те, що я почистив мозок від дурного накопиченого шлаку останніх років, дає мені змогу думати, планувати, мріяти, наскільки дозволяє війна. Це не реклама, а моє суб'єктивне бачення. Я на собі випробував цей гриб і можу дати йому оцінку. Навіть якщо ви думаєте, що це ефект плацебо, що я хотів змін, і я зайнявся собою і отримав зміни, то хай буде так. Моя оцінка їжовику – 8 з 10. Бо я все ж таки вірю, що ми самі ковалі своєї долі, але щоб вибратися з рабства побутового мислення, чи агрегору алкоголю, чи паління, ця штука підходить дуже добре. Планую власноруч виростити цей гриб вдома, але поки тримайте корисний канал, де Оля вже досягла досвіду у його вирощуванні. Ні, вона не розкаже, як його вирощувати, але замовити в неї гриба ви зможете. Але нейролінгвістичне програмування будь-чим не може діяти постійно. Це буде тригер до дії, тригер до виходу зі сну, виходу з зони комфорту, а не новий препарат БАДів. Їжовик заслуговує уваги, заслуговує і мого часу, яке я віддав на відео про нього. Без зайвої сентиментальності я знав, що шукав, і знав спосіб вийти із стану овоча і хоча б повернути своє втрачене мислення, яке в мене було раніше. Я не став супергероєм, я не став прямо генієм, але я просто повернув своє. Користуватися їжовиком бажано з переривами, але в кожного свої проблеми і свої можливості. Пізніше я ще продовжу про нього розповідь, а поки не забудьте підписатися, в мене ще є багато цікавого.